Народні символи – це те, що найбільше любить і шанує наш народ. Це все те, що більше особлює цінності нашого народу. Про народні символи складено чимало легенд та пісень. Їх використовують у обрядах та звичаях. Мене звуть Софія Кащишин, і сьогодні ми поговоримо про українські пташині символи – лелеку і ластівку. Почнемо з лелеки. Відповідно до народних спостережень, 19 березня – це день, коли прилітають лелеки з теплих країв. Значить, цьогоріч вони уже повернулися додому. В Україну щороку повертаються 25 тисяч лелек. За народним повір'ям, лелеки приносять на своїх крилах холод і навіть сніг. Предки говорили, лелеки прилетіли, на крилах сніг принесли. Їх називають по-різному – чорногуз, бусол, веселик, лелека. До них завжди наш народ ставився шанобливо. У народі казали – лелека селиться біля добрих людей. А якщо на хаті зве гніздо лелека, то у родині має бути лад. Інколи їм давали незвичні імена, як для птахів. І взагалі, звірям та птахам не давали імена. Але лелеки стали виключенням. До них зверталися як до людей. Іване, коли тепло буде? Антоне, принеси тепло. Досить поширена легенда про ілелечу – вірність рідній землі. Жалібне курликання птахів символізує неймовірну тугу за рідним краєм. Їхній спів не залишав байдужим нікого. Вони занесені у Червону книгу. В них не можна стріляти. Та, на жаль, у зв'язку з кліматичними та екологічними обставинами їх стає все менше і менше. А зараз ми познайомимось із другим символом – ластівкою. Ця невелика пташка відома своєю жвавістю і елегантністю, яка стала символом нашої бажаної свободи. Ще ластівка – символ того, що Україна зберігає свою природу для майбутніх поколінь. Вона є нагадуванням про важливість охорони довкілля та відповідального ставлення до природних багатств. А ще кажуть у народі, що ластівка – це улюблена Богом пташка. Розорення гнізда ластівки вважається великим гріхом. Цим людина накликає біду на свій дім. Хто не вірить у свободу і незалежність України, той дуже скоро про це пошкодує. У сучасній Україні й досі використовують символіку ластівки, щоб показати прив'язаність до рідної землі. Їхні зображення ви можете побачити на монетах, гербах, прапорцях та навіть на малюнках. І лелека, і ластівка є невід'ємною частиною мистецтва. Птахи прекрасні, тільки вони щороку мігрують з далекої півночі на далекий південь і повертаються назад. Між птахами та іншими видами тварин у природі існують складні взаємозв'язки. Сумно, але факт, нині ми опинилися в стані екологічної кризи, яка загрожує всій нашій планеті, навіть таким особливим для нас пташкам. Тому, відпочиваючи в лісі, біля водойм, не робіть шкоди природі, не турбуйте птахів, не знищуйте їхні гнізда, адже вони можуть легко стати здобиччю хижаків. Дикі птахи мають жити природним життям, навіть якщо ми звикли до них роками. З вами була я, Софія Кащишин. Ще побачимось. Па-па-па-па!